Всім бажаю здоров'я знайомим, товаришам, друзям, рідним, побратимам. Ця серія відео, вона про, скажімо так, про фізкультуру, про роботу з тілом. Йде вона від цивільного життя до військового. І направлена саме в допомогу військовим. Наразі перебуваючи на посаді начфіза однієї з механізованих бригад ЗСУ, багато запитів від людей, з якими працюю, а це мобілізовані різного віку, різної статі, різної комплекції, різних фізкондицій. І доводиться майже кожен раз підбирати чи не індивідуально, навіть працюючи в групі. І враховуючи цей свій досвід роботи, захотілося оформити це все як методичні рекомендації, якась допомога для тих, кому це дійсно потрібно, тому що вправи дійсно специфічні, як для практики фізичної культури в Збройних силах України. Тому на ваш розсуд, але досвід показує, що потрібно рухатися, потрібно не те, що експериментувати, але пробувати для себе різні методи і методики, тому що зараз у нас військо наповнене людьми з різними фізичними кондиціями, з абсолютно різною психовольовою, емоційною підготовкою. А саме ці практики показують доволі позитивні результати, особливо для тих, кому це потрібно, хто хоче і починає цим займатися. Це все маленькі елементики, які я намагаюся зібрати в одну єдину систему – Smart System або Smart Систему. Сюди будуть включатися і включаються вправи з китайської гімнастики, цигун, з йоги, з різних методик традиційних бойових мистецтв. Сюди ж входить і біг, і навіть гірьовий спорт, і навіть методи цілепокладання. Тобто система цільна. Але сьогодні, саме сьогодні, такий великий вступ налаштовую, що ми будемо говорити про тіло і про самі елементарні вправи, скажімо так, зарядка, гімнастика. І розпочнемо ми з самого пробудження. Ставав цей комплекс і мені до нагоди, і особовому складу, вірному мені, і зараз стає в навчанні особового складу. Це комплекс пробудження. Виконується він після пробудження. І згадуючи свої пригоди першого року повномасштабного вторгнення у складі мінометної батареї, в роботі мінометником, коли ти, будучи в нарядах вночі, коли потрібно постійно реагувати на команду до бою, графік рваний. Звісно, це не піхота, але менше з тим, знадобиться воно як і на відновленні, так і тим, хто працює саме в такому режимі. Як привести своє тіло до нормального фізичного і біохімічного і психоемоційного стану. Швидко і просто. Простими словами, цей комплекс схожий дуже на розтирання. Через те кодова його назва – розтиралочки. Хоча комплекс називатимемо «пробудження». І краще його виконувати, якщо це розтиралочки, то або на голе тіло, або в футболці, або невеличкий шар одягу. Але при цьому не можна і не потрібно себе стримувати, якщо холодно, то можна розігрівати себе, розтирати навіть на одяг. Розпочнемо. Ну і щоб це не виглядало зовсім якось нереально, спробую відтворити цю гімнастику, яку запропоновується в стиснутих, скажімо так, умовах. Єдине, що собі дозволю, зняти бронезахист. Ну, уявімо, що це дозволяє ситуація мені зробити цей маневр. Все дуже просто. Перше, що починаємо, це з прохлопування долонями. І розтираємо. Розтирання до гарячого, щоб долоньки нагрілися максимально. Розтираємо, аж поки не почне смердіти смаленим кабаном. Зимою, коли замерз. Розтираємо активніше. Особливо оці частинки, щоб стали гарячими.
максимально гарячі, особливо на подушках долонів, в основі долоні. Зараз ми накладемо його на оченята, прикриваємо очі і на видих накладаємо гарячі. Приємно. Потім стискаючими рухами круговими в одну сторону, в іншу масуємо очі, да, зіниці, брови, надбрів'я, лоб і від лоба до скул. О, промасажували такими формуючими рухами обличчя. Так, посередині голови, згрібаючи такими грібінцями, ми робимо масаж голови посередині, між вухом і центром, і над вухами. Зробили масаж шиї, кивальні м'язи, ну, умовно. Сухе вмивання, ми розтираємо руки, потім з лівої руки зап'ястка. Ліва рука, як ми говорили, з корінця до центру, зап'ястка. І завжди супроводжуємо таким типу диханням, або тихенько. Від зап'ястя до ліктя по внутрішній стороні, по зовнішній від ліктя до зап'ястки. Вдих до себе, видих від себе. І в активному вигляді це може виглядати. Бачите, я не знімаю з себе одягу, але чітко відчуваю сам масаж, саму зарядку. Тепер лікоть і до плеча від плеча. До плеча від плеча. Плече ми масажуємо і продовжуємо по трапеції до шиї. Тепер від капсули плеча вже проминаємо, якщо це одяг, то ми вже не тільки розтираємо, а проминаємо пальцями, по м'язам, по ключиці, а от двома пальцями зверху кістки і знизу. Проводимо, от відчуваємо на розслабленій руці, як вона вже активована, от прям відчувається трофіка крові до кінчиків пальців, на відміну від руки, яку ми ще не проробили зранку. Друга рука, зап'ястка. Тепер до ліктя, від ліктя. Те саме, що зробили вже на попередній. Лікоть і рука повністю. Все, мені нічого не заважає, все нормально, я відчуваю рухи на тілі. Плече, трапеція, від плеча проминання, ключиці. О, і тепер ми можемо вже розбиратися з корпусом. Від лівої грудини вниз по ребрам до пахових кілець і вниз по внутрішній стороні стегна проминаючими рухами. О, хорошо. Ліва сторона грудь і ведемо вниз, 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 вниз через ребра. Пахові кільця, да? Поправили яйце вранці, це ж ранкова зарядка, типу. От поправили. Тепер вниз, вниз, вниз по внутрішній стороні стегна. Те ж саме по правій стороні. Раз до паху по внутрішній стороні. Тепер зібравши руки в кулаки, проминаємо повздовжні м'язи спини. Вниз, вниз, вниз. До сідничних бугрів розстукали. На нирках ми розкриваємо пальці і прогріваємо зону область нирок. До хрестя дійшли, збираємо в один кулак і вниз розминаємо багатостраждальний поперек, який носить все навантаження від бронежилета. Вниз до куприка, навіть якщо в присіді, зараз це незручно, взагалі-то можна привстати і зробити удари по сідницям. Да. Тепер розводимо, розводимо по сідничним буграм до краю. І тут, оцей крайній бугор, нам треба так пробити, щоб аж ток аж туди вступив. От ви чуєте, наскільки верхня частина тіла прокинулась. Далі. Беремо те ж саме, що ми робили. Я переходжу на ногу і навіть якщо у мене є взуття, через взуття я можу відчути тактильно рух рук і передачу зусилля. Буде мінімальна, але дія буде.
Тепер так само, як ми робили на зап'ястку, на променевому зап'ястковому суглобі, гомілка. Тепер до, вже не ліктя, а до коліна і від коліна. Навіть якщо на колінники є, все відчувається. І... Тепер коліно розім'яли. Тут вже треба не просто розтирання, розминка і простукування. Такими легкими долоньками. Повністю. І знову розім'яли. І по всій нозі. До себе, від себе. До себе вдих по внутрішній стороні, від себе видих. Стегно. Те ж саме пророблюємо з другою ногою. Раз. Гомілка. І коліно. І вся нога повністю. Стегно. От, в принципі, і все. А тепер от м'ясо на костях потрусило. Ви його відчули. Тепер таким чином. Раз. І вийшли сьогодні. А тепер затихли і почули, як тіло гуде всередині. О, хорошо, приємно, так? Да? Є? Є. Ми потратили більше, ніж 5 хвилин, просто я розказував. Якщо ви собі вбудуєте це в щоденний ритуал ранковий, тіло вам скаже дякую. От і все, така простенька гімнастика, комплекс пробудження, розтиралочки. Відчули себе в тілі, у здоровому тілі. І вперед до перемоги. Щасти всім, шановні знайомі, товариші, друзі, рідні, побратими.